Як зробити місто безпечним? Це знають івано-франківські фахівці з інвестиційної політики. Знають і втілюють. Цільовий проєкт профільного міського управління став переможцем грантової програми транскордонного співробітництва «Румунія-Україна-2014-2020» і поповнив міську казну на понад 18 мільйонів гривень. Їх, кажуть автори проєкту, скерують на створення дата-центру та центру оперативного реагування в Івано-Франківську. До кінця осені має бути підписана грант. І розпочнеться процес фінансування даного проєкту. Отже, на грудень-січень ми очікуємо перші кошти, де ми зможемо вже розпочати цей проєкт. Це створення дата-центру та центру оперативного реагування. Створення та стандартизація резервних баз даних, бекап ми його називаємо. Придбання та встановлення нових відеокамер, їх буде в загальному 45, 25 транспортних і 20 оглядових. Підключення існуючих відеокамер до даного дата-центру і підключення електромереж і мереж зв'язку до дата-центру. Програмне забезпечення дата-центру матиме ряд важливих функцій, зокрема, зможе виявляти небезпечні ситуації, встановлювати особу людини, ідентифікувати номерні знаки автомобілів. Це, кажуть ініціатори проєкту, допоможе підвищити рівень міжнародної безпеки, налагодити співпрацю між муніципалітетами та силовими відомствами, а також збільшити ефективність боротьби зі злочинністю на прикордонній території. Такі ж дата-центри, окрім Івано-Франківська, побудують ще у трьох містах-партнерах – українському Солотвино, а також румунських Баямаре та Сігет. Якщо взяти на карті, подивитися, то це дорога, яка з'єднує Івано-Франківські Баямари, яка проходить через Солотвино і Сігет. Ідея проєкту була така, щоб ми об'єднали ці всі міста і по дорозі в Євросоюз ми зробили безпечний шлях, який буде безпечним в цих містах для українців і румунів. Дата-центр розташується у підтрибунних приміщеннях стадіону «Рух» і обслуговуватиме цілу Івано-Франківську ОТГ. На реалізацію проєкту «Безпечне майбутнє» ініціатори мають 2 роки. Дуже важливо розвинути мережі і об'єднати ті всі хороші ініціативи, які сьогодні реалізовані вже в місті Івано-Франківську в напрямку цифрових технологій. Вони сьогодні є, вони достатньо розвинуті, але є проблема, що вони не сконцентровані в одному місці. Це ініціатива в кожному департаменті, в кожному комунальному підприємстві. Щоб ми могли розпізнавати машини, щоб ми могли розпізнавати обличчя людей в разі якихось таких небезпечних ситуацій. Адже це вже не просто, даруйте, майбутнє, це вже для деяких міст вже минуле і теперішнє, тобто вже рухаються набагато далі, набагато в інші напрямки. Не зупиниться на цьому й Івано-Франківськ, запевняють у мерії, адже взяли курс на розбудову розумного міста і мають намір досягти цілі упродовж найближчого 5-ліття. Ірина Каленчук, Світозар Савчук. Новини на Вежі.